Про роботу медиків та медзакладів на прифронтових територіях поговоримо із Сергієм Дубровим, першим заступником міністра охорони здоров'я. Пане Сергію, добрий вечір. Добрий вечір. Майже щотижня в ЗМІ з'являється інформація про обстріли медзакладів, бригад швидкої у прифронтових населених пунктах. Розкажіть, будь ласка, як надається перша медична допомога там, де ворог щодня завдає ударів по лікарнях? Так, дійсно, на превеликий жаль, практично щодня ми маємо пошкодження закладів охорони здоров'я, об'єктів закладів охорони здоров'я. В зоні бойових дій, активних бойових дій, звичайно, що ми не перестаємо надавати медичну допомогу. Тут медична допомога надається і військовими, і цивільними медиками при сумісній роботі. Базова потреба наразі в лікарях, середньому медичному персоналі є на достатньому рівні. А де зараз найбільше руйнувань і, власне, як Україна відбудовує ці медзаклади? На сьогоднішній день повністю зруйновано 183 заклади охорони здоров'я, 1503 об'єктів закладів охорони здоров'я. Звичайно, говорити про повне відновлення повністю зруйнованих закладів в зоні активних бойових дій ми не можемо, але вже сьогодні можемо сказати про те, що майже 300 закладів було відновлено. Звичайно, це переважно ті заклади, які були пошкоджені частково, вікна, дахи. В тих регіонах, в тих районах, де неможливо відновлювати заклади охорони здоров'я, але ті території, які вже деокуповані, там медична допомога забезпечується за допомогою бригади екстреної медичної допомоги, які з інших регіонів відносно спокійних працюють в районах активних бойових дій. Ну або ж тимчасові рішення – це так звані мобільні пункти здоров'я, які встановлюються на деокупованих територіях. Тобто це мобільний пункт, там, де можна виконати якісь невеликі хірургічні втручання, там, де лікар первинної ланки може надати необхідну допомогу пацієнтам з як гострими, так і хронічними захворюваннями. Скажіть, а яке навантаження зараз у сімейних лікарів, у вузькопрофільних? Чи є зараз десь кадровий голод? Ви знаєте, навантаження воно абсолютно різне. Ми розуміємо, що досить велика кількість громадян України, за різними даними, це від 4, трошки більше 4 мільйонів до 7 мільйонів громадян є внутрішньопереміщеними особами. Звичайно, серед цих громадян є і медичні працівники в тому числі. Тому навантаження на медичну систему, на систему охорони здоров'я, воно відрізняється в різних регіонах. Якщо говорити про забезпечення надання або доступу до надання медичної допомоги, то ми робимо все можливе для того, щоб у будь-якому регіоні нашої країни громадянин України міг отримати якісну медичну допомогу. Як я вже говорив, базові потреби в медичних працівниках і лікарях, і середньому медичному персоналі на сьогоднішній день забезпечені. А чи побільшало звернень, наприклад, з приводу якихось психологічних проблем, депресії, там, тривог? Чи скрізь є фахівці, там, психотерапевти, які можуть допомогти людям з цим? Важливе дуже питання. Насправді, якщо говорити про ментальне здоров'я, то на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що від 50 до 70% громадян України потребують спеціальної, спеціалізованої психологічної допомоги. Це і психологічна допомога, і психологічна підтримка, і в деяких випадках це психотерапевтична допомога. Враховуючи суттєве зростання потреб в такому виді допомоги, звичайно, ми не готові були, не було підготовлена така велика кількість фахівців, але сумісно з нашими міжнародними партнерами, в першу чергу Всесвітньою організацією охорони здоров'я, на сьогоднішній день запроваджено і успішно реалізується програма ментального здоров'я, яку ініціювала перша леді Олена Зеленська. І на сьогоднішній день вже близько 30 тисяч лікарів первинної ланки, тобто ті лікарі, які в першу чергу спілкуються з пацієнтом, понад 30 тисяч лікарів первинної ланки пройшли курс MHGAP, курс з діагностики психічних, психологічних розладів. І таким чином величезна кількість лікарів первинної ланки, вони вже мають певні знання, яким чином надавати психологічну допомогу безпосередньо самостійно або кого з пацієнтів слід доправляти до лікаря-фахівця, психотерапевта або психіатра. До речі, щодо діагностики, розкажіть, які діагностичні послуги доступні українцям безкоштовно, які оплачує держава?
Не дивлячись на війну, ми реалізуємо програму медичних гарантій. І якщо говорити про пакети медичних гарантій, з ними можна ознайомитися на сайті Національної служби здоров'я. Якщо говорити про лабораторні обстеження, які входять в пакет медичних гарантій, то це практично всі рутинні клінічні дослідження, як то загальний аналіз крові, дослідження рівня цукру, електрокардіографія, інструментальні методи дослідження також за направленням лікаря-спеціаліста або лікаря первинної ланки входять в пакет медичних гарантій, але залежно від того, яке саме інструментальне дослідження, інколи можливе очікування певний час для проведення цього дослідження. І ще питання щодо державної програми «Доступні ліки», за якою українці можуть отримати ліки від найбільш поширених хронічних захворювань безплатно або з великою знижкою. Чи користується вона зараз попитом? Хто нею може скористатися? Де отримати рецепт? Чи в кожній аптеці можна його погасити? Так, програма «Доступні ліки», вона була запроваджена ще в 2017 році. Трошки більше сотні препаратів на той час входило до даної програми. На сьогоднішній день це 486 лікарських засобів. Це найбільш необхідні лікарські засоби при серцево-судинних захворюваннях, при хронічних захворюваннях нижніх дихальних шляхів, лікарські засоби для пацієнтів з епілепсією, хворобою Паркінсона, пацієнтів з цукровим діабетом. Тобто величезна кількість ліків покривається пакетом медичних гарантій. І якщо говорити про кількість людей, які скористалися цією програмою, то це понад 4 мільйони громадян України скористались програмою «Доступні ліки» з 2017 року. Лише в цьому році до програми «Доступні ліки» долучилося 300 тисяч нових громадян України, які мають можливість і отримують ліки. Близько 5 мільйонів рецептів було реалізовано. І якщо говорити про цифри, то лише в цьому році Національною службою здоров'я було реімбурсовано, тобто повернені кошти аптечним закладам в сумі 1 мільярд 114 мільйонів гривень. Пане Сергію, я вам дякую за відповіді на наші запитання. Це був Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я України.